Стратегія по звільненню Донбасу, яку представили у Міністерстві внутрішніх справ, викликала досить неоднозначні реакції у суспільстві. Тож очільник відомства Арсен Аваков вирішив роз'яснити окремі суперечливі моменти. Зокрема, і те, що жителі деокупованого Донбасу матимуть такі самі права, як і усі громадяни країни. А також глава МВС додає, після повернення окупованих територій амністувати не будуть тих людей, які вчиняли тяжкі злочини. Ті, у кого на руках кров убитих мирних мешканців та українських солдатів, хто організовував захоплення влади, керував масовими вбивствами та погромами, не підлягають амністії. Наше головне завдання – знайти компроміси на кордонах червоних ліній, відстояти принципові позиції та домовитися у рамках міжнародної переговорної групи про чіткий план з повернення та відродження наших територій. Нагадаємо, у Міністерстві внутрішніх справ України представили стратегію по деокупації Донбасу. Покроково розписали, як Україна має відроджувати території, які були окуповані сепаратистами.